Вам страшно? А мені не страшно. Бо маю стрітинську свічку і знаю, що Бог завжди зі мною. А що ви знаєте про стрітення? Ну то слухайте. Стрітення святкуємо 15 лютого. Це 40-й день після народження Ісуса Христа. Саме тоді Діва Марія зі своїм обручником Йосифом принесли Божого Сина до храму, щоб виконати припис закону, який колись Бог дав своєму народові. Ви, напевно, чули про такого чоловіка, як Мойсей? Ото він колись мав завдання від Бога вивести вибраний народ з Єгипту, де з них дуже знущалися. Фараон був проти. Через його впертість на єгиптян було послано багато покарань. Незважаючи на ті всі кари, фараон все одно залишався впертим. Останнє покарання було дуже важке. Померли усі хлопчики, хто народився першим у єгиптян. А дітей, які належали до вибраного народу, Бог урятував. З того часу, коли народжувалося перше хлоп'я, батьки на згадку про ту подію приносили його до храму і дякували Богу за його життя. Свою подяку висловлювали подарунком Богові. Марія з Йосифом принесли двоє горлиць. Слово «стрітення» означає «зустріч». У храмі Ісуса зустрів старець Симеон. Дух Святий сповістив його, що він побачить Ісуса ще за свого життя. А ще на Боже сімейство чекала старенька бабуся Анна, велика пророчиця. Симеон і Анна зустріли Ісуса від імені всіх тих людей, що очікували Спасителя багато років. Вони всіх сповістили, що ця дитина – то спасіння людства. У церквах цього дня освячують свічки. Такі свічки називають стрітинськими. Світло цих свічок символізує світло, яке приніс у світ Христос. Стрітинські свічки запалюють, коли над оселею гуляє страшна негода, коли люди сильно хворіють. Але коли запалюємо свічку, то при цьому обов'язково потрібно молитися. Неправильно думати, що сама свічка без нашої молитви зробить чудо. Треба уникати всякої магії, у якій використовують стрітинські свічки. Багато старовинних ікон розповідають про це свято. На них зображують Йосипа, Богородицю, Ісусика, Симеона і Анну. Так, про них я вже вам розповіла. О, а це горлиці! І ще мають бути престол і сам храм Єрусалимський. Звісно, що в нас є багато церков, які святкують на стрітання у родини. Одна з них стоїть у Львові ще з 17 століття. Початково храм збудували як костел кармеліток босих.
Хто такий монаший орден? Далі історія костелу подібна до історії інших храмів. Військові за панування тут Австрії знищили розпис на стінах і зробили тут склад. Потім храм знову відкрили й посвятили Матері Божій Громничій, тобто святу Стрітення. Радянська влада робила тут склад, музей, медичний університет. Лише 2009 року храм знову відкрили. Отаке цікаве свято. А Стрітенську свічку бережіть, бо у ній сила Божа. І моліться, обов'язково моліться.